15 фотографій з перебування військових на сході України, військова форма військовослужбовця Валентини Струтинської, прапори України та 36-ї окремої бригади морської піхоти. Такі експонати представлені на виставці «Морська піхота України». Відвідати захід прийшла і сама Валентина Струтинська, жінка – учасниця операції об'єднаних сил від морської піхоти. Говорить, для неї така виставка стала несподіванкою. Навесні ми передали разом у співпраці з командуванням морської піхоти багато експонатів до музею суднобудування і флоту. Це були і гільзи, це були фото, це були якісь особисті речі військовослужбовців. Ми дуже радіємо завжди за такі ініціативи, за такі виставки. Ми приємно вражені взагалі, що організована така виставка саме в такі умови карантину. Прийшов на виставку Кирило Сидоров. Дізнався про захід від викладачки свого університету. Дуже цікаво подивитися на життя звичайних. Дуже цікаво подивитися на життя звичайних бійців зсередини. Мені сподобалися картини, як вони проводять свій відпочинок. Я мало знаю про морську піхоту, тому що не дуже цікавлюся. Втім, виставка для мене дуже цікава. Виставку організували працівники музеїв суднобудування і флоту та обласного краєзнавчого. Завідувачка музею суднобудування і флоту Тетяна Мітковська говорить, ідея експозиції – показати жителям та гостям міста, що зараз військові захищають нас на сході країни. Ці світлини тут і Широкино, тут і Донецьк. Тобто це взагалі світлини, які відображають те, що відбувається на сході нашої країни. З 2014 року ми стали тим майданчиком, де військові, які прибули з Криму, змогли знайти якусь віддушину, тому що ми їх бачили в перші дні переїзду з Криму. Ми їх бачили в сльозах, ми їх бачили сім'ями, ми приймали їх в себе. І вони нам розповідали, що буквально вчора вони сиділи зі своїми друзями з російського флоту, бо це були і куми і так далі, а на ранок до них прийшли з автоматами. Заступник директора Миколаївського обласного краєзнавчого музею Валерій Чернявський говорить, організували виставку «Морська піхота України» у виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв у зв'язку з карантинними обмеженнями червоної зони, які діють в області. Завдяки нашій синергії, нашій спільній дії, ми можемо презентувати ось такий національно-патріотичний проєкт, який розкриває роль, напевно, одного з найбільш романтизованих родів військ наших, нашої морської піхоти, яка дуже тісно пов'язана з Миколаєвом, відігравала велику роль у подіях на сході України. І, власне кажучи, ця виставка про цих славних хлопців, про їх звитяги. Виставка «Морська піхота України» триватиме 2 тижні. Олександр Гресь, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.